Оздоровлення річки та поліпшення якості води в Карачунівському водосховищі. Таку мету має щорічна процедура промивання русла Інгульця. Міські екологи зазначають, у порівнянні з минулим роком, нині рівень води в Карачунах на 40 см вищий. А це означає достатню акумуляцію води для подальшої промивки Інгульця. Такому ефекту сприяло і те, що по завершенні скиду шахтних вод канал Дніпро-Інгулець не зупинявся, а продовжив подачу води до Карачунівського водосховища. Оскільки ця акваторія є джерелом питного водопостачання для половини міста, щоденний контроль за рівнем води на особливому контролі мера, кажуть в міському управлінні екології. Держводагентством України враховані вимоги виконкому Криворізької міської ради щодо недопущення зупинки каналу для попереднього наповнення саме Карачунівського водосховища, що ми маємо наразі на сьогоднішній день. Канал продовжує працювати з витратами 11 метрів кубічних, і ми розпочали вже скид Карачунівського водосховища 20 метрів кубічних на секунду, який буде продовжитися до 30 квітня, потім зменшаться витрати до 11. Тим часом екологи-активісти наполягають, державні рішення не враховують актуальних проблем Інгульця та Карачунівського водосховища. Адже за рекомендаціями вчених, під час промивки річки її воду не можна використовувати для зрошення земель упродовж місяця, доки вода з Дніпровського каналу не зрушить солону воду. Натомість у регламенті Держводагентства початок промивки 20 березня, а вже з 8 квітня аграріям дозволили відбирати воду. Екологи стверджують, повне витіснення шахтної води просто не відбувається. Екологічна рада Криворіжжя розробила і подала в Мінекономіки план масштабного дослідження проблеми, щоб виявити реальних забруднювачів і залучити їх до оздоровлення річки. Якщо ми забираємо воду з Дніпра, з вмісту хлоридів 25 мг на тисячу на 1 літр, то десь на межі зони впливу шахтних вод ми маємо вже 2000. У 80 раз погіршення води відбувається. За рахунок кого воно відбувається, абсолютно не цікавить Мінприроди. Державне водне агентство жодним чином не реагує. Намагається перекласти всю провину за стан якості води в річці Інгулець на 4 гірничорудних підприємства. За рахунок одних суб'єктів господарювання здійснюється фінансування і подача використання води іншими суб'єктами господарювання. Фактично, регламент скиду на Карачунівському водосховищі розрахований до жовтня. Та в реальності все залежатиме від наявних фінансів для подачі води, кажуть спеціалісти. Тетяна Васильєва, Євген Клусовський, Володимир Нестор. Цей день.